на тій землі, де ще почуєш восени троїсці, де Бог ночує в кожній матиїсці, де кожні вісці, як останні вісці, якщо не злі, де ветхий мід живіший односущної мороки, де мовчазні сороки і пророки, де кожен зирить на чотири боки, як світовид, на тій землі, де час, немов чумак, іде поволі, де честь в неволі, де ковалі близького щастя голі, мов королі, де срібну креш на срібняки не проміняє злидень, якому ще не чарка, той великдень, де кожен хутір сам собі і відень, і Лондон теж, де літня ніч, для поцілунку трохи закоротка, де в скрині й мазепинка, і пілотка, де вірять у ворожку й полуботка, і певна річ у віщі сни, де пагорби, немов би зі святого письма, жовтіють солодко і строго, де жінка не чекає вже нікого, не йдуть сини, де всі слова диктує нам осквернена могила, і в тому їхня неміч, але й сила, де знову лютим цвітом закипіла розрив трава, в нічній млі, там душі наші стомлені зійдуться молитвою, немов плачем зайдуться, і щезнуть у століттях, а знайдуться на тій землі.